Оперативна інформація станом на 6:00 5 квітня щодо російського вторгнення. Розпочалася 41-ша доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог здійснює перегрупування військ та зосереджує зусилля на підготовці наступальної операції на сході нашої держави. Мета – встановлення повного контролю над територією Донецької і Луганської областей. Противник намагається покращити положення підрозділів в Таврійському та Південно-Бузькому операційних районах. Триває переміщення виведених з Полісся та Сіверщини підрозділів до нових районів оперативного призначення. Завершено передислокацію військ Центрального військового округу з території України. Визначені підрозділи зі складу вищезазначених після завершення відновлення боєздатності будуть переміщені в район населеного пункту Валуйки та включені до складу наступальних угрупувань військ. Відзначається рух колон озброєння та військової техніки по території Республіки Білорусь у напрямку залізничних станцій Гомель, Єльськ та Мозер для завантаження на залізничні ешелони. Значна частина літаків та вертольотів повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації перебазовано з аеродромів Республіки Білорусь на територію Росії. Силами окремих підрозділів зі складу 6-ї та 20-ї загальновійськових армій, 1-ї танкової армії, Балтійського та Північного флотів ворог зосередив основні зусилля на підготовці до відновлення наступальних дій, а також спробі оточення угрупування об'єднаних сил. Противник здійснює поповнення запасів продовольства, паливно-мастильних матеріалів та боєприпасів. Російські окупанти продовжують блокувати Харків. Постійними артилерійськими обстрілами й далі нищать житлові квартали та інфраструктуру міста. У напрямку на Слов'янськ ворог намагається відновлювати наступальні дії. У напрямку на Барвінкове має частковий успіх. Просунувся на 7 кілометрів. Взяв під контроль населений пункт Брашківка. Також силами до батальйону тактичної групи 1-го танкового полку наступав у напрямку на населений пункт Сулигівка. Успіху не мав. Для покращення руху військ на напрямку та забезпечення переправи через річку Сіверський Донець проводить роботи з відновлення мосту в місті Ізюм. На Донецькому і Луганському напрямках визначеним складом сил окупанти основні зусилля зосереджують на взятті під контроль районів населених пунктів Попасна та Рубіжне, встановленні повного контролю над Маріуполем, а також підготовці наступальних дій в районі населеного пункту Золота Нива. В районах населених пунктів Борівське, Новолуганське, Солодке, Мар'їнка, Золота Нива ворог продовжував артилерійські обстріли позицій підрозділів Збройних сил України та цивільної інфраструктури. Поблизу населених пунктів Новотошківське, Нижнє, Попасна, Калинове, Степне, Рубіжне, Троїцьке, Новобахмутівка, Новоселівка, Друга противник проводив штурмові дії. Успіху не мав. Російські загарбники завдавали масованих артилерійських та авіаційних ударів по місту Маріуполю. На Південно-Бузькому напрямку окупаційні війська проводять штурмові дії за підтримки артилерії з метою взяття під контроль населеного пункту Олександрівка. Мають частковий успіх. В районі населених пунктів Любине, Мирне, Копані окупанти обстрілювали з артилерії позиції Збройних сил України. Російські війська здійснили обстріли Миколаєва забороненими Женевською конвенцією касетними боєприпасами. Під ворожий вогонь потрапили цивільні квартали і медичні заклади, зокрема дитяча лікарня. Є загиблі і поранені, зокрема і діти. Окупаційні війська продовжують зазнавати втрат, мають великі проблеми з комплектуванням бойових підрозділів та підрозділів забезпечення. Особовий склад противника деморалізований, що призвело до збільшення кількості випадків дезертирства та відмов військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації брати участь у війні на території України. Разом переможемо! Слава Україні!